Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько 3 години ночі. В місцевих пабліках повідомляли, що, ймовірно, підірвано корабель, який привіз шахеди з Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. І от саме про це я розпитаю нашого гостя. З нами Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Ірину! Так як це вже підтверджена інформація від командувача повітряних сил, то вітаю наших льотчиків за їхню влучність і дякуємо їм. І отже, були шахеди на цьому кораблі чи не були? Чи могли вони бути, якщо враховувати задачі, які виконує цей десантний корабель? Ну так, ви вже сказали, що командувач оприлюднив вночі, він сам, тема моря йому чутлива, бо свого часу проходив службу в Одеській зенітній ракетній бригаді, тому, власне, фактично в 3-й ночі так, повідомив таку радісну звістку, що, власне, знищено цей корабель, пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Ну і теж подякував всім причетним. Власне, причетним, можливо, вони не хочуть якогось публічності, так, але все ж таки спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами, дійсно, яка, ви зараз показуєте кадри, які дійсно приголомшуючі, так, що знищено корабель, ймовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який сам він був, і може оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота зроблена колосальна. Великий десантний корабель знищено. І, власне, поповнив він, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва». А можливо, ми то відчуємо, якщо знизиться інтенсивність атак шахедів по Україні. До речі, яка оперативна ситуація на даний момент в небі? І от знову цієї ночі і ввечері напередодні були атаки саме шахедами? Звісно, були атаки. 19 було випущено, 13 знищено. Ну, там із тих 6 теж не всі досягли своїх цілей, але, на жаль, є і деякі там, власне, влучання, про які там будуть розповідати вже місцеві військові адміністрації. Ну, традиційно шахеди щоночі літають, щоночі їх збивають підрозділи зенітних ракетних військ, мобільні вогневі групи. Ну, зараз, власне, ситуація дещо так затишлива, так, приголомшлива не лише для нас в позитиві, так, але приголомшлива і для окупантів, для їхніх, власне, інформаційних ресурсів. Я щось не бачу, щоб там хтось якось реагував. Вони не можуть, мабуть, переварити цю інформацію, що власне, відбулося в Криму. Тому Крим треба звільняти, як і наше море, тому... Власне, таких випадків буде, мабуть, більше. Хотілося б, щоб досягали успіхів наші сили оборони на всіх фронтах, не лише на морі, але й на суходолі. А от ті шахеди, які вдається збивати останніми днями на півдні, це в районі Одеси, Миколаєва, Херсонщини, це такі традиційні шахеди, чи все ж таки вже з'являються все більше чорні, перефарбовані? Різні трапляються. Тут треба більше питатися сил оборони, які знаходять залишки, тому що повітряні сили бачать їх лише в електронному вигляді, скажімо так, маркерами на радарах. Тому чорні шахеди, безумовно, є. Ну, там не фабричне навіть більше покриття, а в більшості застосовано якісь балончики таким чином, щоб пофарбувати швидко шахед, принаймні хоча б знизу. Так? Тому, можливо, навіть і комбіновані такі от речі можуть бути. Тому знаходять різні уламки тих шахедів і, відповідно, знищуються вони, як я вже сказав, в основному зараз більшість застосувань – це саме мобільні вогневі групи, які оснащуються додатковим обладнанням, що збільшує шанси на збиття. Я вже говорив минулого разу, це тепловізійне обладнання, яке прилаштовують до переносних зенітних ракетних комплексів, також прилади нічного бачення і прожектори.
Ви раніше в ефірі вже повідомляли, що росіяни інтенсивно застосовують керовані авіабомби. Але після збиття 4 російських бомбардувальників Су-34 на південному напрямку і Су-30 на Одеському, чи знизилась ця інтенсивність? Безумовно, інтенсивність не те, що знизилась. Вони фактично на Херсонщину перестали залітати. Лише було спостерігалось одразу після власне цих подій велика кількість безпілотників розвідувального типу, які нишпорили вздовж лінії бойового зіткнення, вишукуючи таким чином сліди, де могла бути позиція комплексів, які знищили ці літаки. Ну, дуже їм було цікаво, як це все було сплановано і дійсно успішно проведена та операція. І після цього не наважується ворог на цей напрямок війти якимись великими силами, тому що може бути успішний повтор такої ситуації, як це було і на Брянському напрямку, на Одеському, коли був Су-24М збитий, і так і зараз от Херсонський напрямок, і Донеччина теж Су-34. Тому ворог уже тричі думає. Це серйозний психологічний фактор як для самих російських льотчиків, так і для їхнього керівництва, тому що підлітати хочуть ближче, щоб якомога далі запускати ті плануючі бомби. Але, як бачите, це закінчується фатально для них. От, власне, тому із збільшенням у нас комплексів більшого радіусу дії, знаємо, які це комплекси, і Петріот, і Сампті, можливість у російської авіації буде зменшуватись. А якщо ще додасться F-16 з потрібними ракетами під крилами, то тоді буде зовсім вже непросто їм працювати в повітряному просторі. Знаєте, так символічно сьогодні хочеться провести паралелі з Чорним морем, коли його зачистили наші сили оборони і взяли під контроль. І росіяни були вимушені перебазувати свій флот чорноморський в Новоросійськ. Але от в порти Новоросійська. Чи можна так сказати про авіапарк? Де вони базують нині свої літаки? Де вони не бояться їх тримати? Ну, не бояться навіть в Криму й досі, і Більбек, і Саки використовуються. Так, можливо, невелика кількість авіації, вони там теж розосереджують свої літаки на військових летовищах, тобто аеродром. Це ну доволі така велика інфраструктура, це злітна посадкова смуга приблизно 2,5 кілометри. Також руліжні доріжки, стоянки техніки, там є де ховати літаки. Власне, так і працюють зараз сили оборони, маскуючи і розосереджуючи авіацію. Росія, в принципі, вдається до таких ж самих кроків після того, як було завдано ударів по аеродромах, де базуються росіяни. Вони, в принципі, роблять те ж саме, що ми вчаться фактично у нас, і не лише в авіації, це виходить і в силах оборони, які захищають на суходолі, ті ж самі дрони, які почали сили оборони застосовувати. Росіяни йдуть тим самим шляхом, але можливостей у них більше ресурсів для того, щоб це все втілювати в життя. І на завершення ще хотів уточнити. В Єйську теж вибухало ввечері вчора. Чи відомо, що це було? Тому що в них там аеродром, де вони базують свої міги і бомбардувальники. Ну, мені невідомо. Я мельком бачив цю інформацію, що там начебто росіяни написали, що там у них якісь навчання проходять з застосуванням якихось там вибухових пристроїв. Ну, але вірити російським павлікам, самі розумієте, вони ж F-16 вже знищують у нас ескадрилями цілими. Тому будемо сподіватися, що щось таке там вибухало, таке неприємне для них. Дякую вам, пане Юрію, що доєдналися до нас. І дякуємо нашим повітряним силам за захист і за сьогоднішню гарну новину. Про прильоти в окупованому Криму та оперативну ситуацію в небі ми говорили з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил ЗСУ.